принципі, я можу привітати тренера свого земляка Володимира Богдановича Шарина з зайнятим третє місце. Я думаю, що вже пару хвилин часу, що цей факт здійсниться. І попросив хлопців зіграти так, як вони можуть зіграти. Трошки важкі погодні умови. Можливо, для українців вони більш важчі, ніж для бразильців, бо жара в Бразилії, в принципі, це нормальне явище. Сьогодні ми знайшли оптимальний баланс на ігру, оптимальний баланс українців-бразильців. Я дякую хлопцям за те, що вони мене прислухали, і сьогодні на футбольному полі був монолітний колектив.